Доброго ранку, друзі. Я з виграшу розпочинаю наш ефір. Ось, до речі, ми щойно на камінь, ножиці, папір так вирішували, хто буде перший розпочинати. А зараз нема такого. Зараз якийсь UEFA чи що. Я переріс це все, так? Я пам'ятаю, ну, камінь, ножниці, папір і колодязь у дворі, там щось, там ще якісь штуки, раз, два, три. Ну, зараз UEFA це називається, але, ну, така. Ну, я навіть цього не знала. Навіщо ти заставляєш мене комплексувати зранку? Ну, навіщо ти мене заставляєш думати зранку? Так? Це хотіла сказати. Ну, давай ми зробимо окрему тему ефіру. Прикольчики 90-х, 2000-х і так далі. Сьогодні поговоримо, друзі, про бісиків. Вчора говорили про добро і вирішили, що воно має бути, ну, яке, тихим, так, роби добро тихенько, не потрібно про це кричати. Добро дає можливість якось самовиразитись людині і підіймає її настрій, як мінімум. Ну, і взагалі добро робить світ кращим. Сьогодні поговоримо за іншу сторону медалі, тому що якщо ангелочок сидить на правому плечі, то на лівому сидить якийсь у кожного свій маленький чортик, який іноді підштовхує нас робити речі, які не завжди назвеш розсудливими, іноді нелогічними. Зате веселими завжди. Дай Боже, щоб вони були веселі, знаєш. Тут ситуація, можна ж і перегнути палицю. Тому давайте сьогодні за чортиків ось цих поговоримо, за ці капості, тому що всі ми не без гріха, скажімо так. Ну, ідеальних людей не буває. Звичайно. І ми будемо, маємо надію на те, що вінничани також зізнаються в своїх невеличких капостях. Ми ж не одні такі, зрештою. Тому очікуємо ваші розповіді про те, що вас спонукає робити маленькі такі бісиняцькі штучки. Такі доктор зло. Так. Що вас спонукає до цих вчинків, як ви їх проявляєте і як цей негатив розсіюєте. Про це пишіть нам на сторінку у Фейсбуці. Ми, як завжди, розмістили там опитування відповідно до нашої тематики і з задоволенням почитаємо ваші думки. Зараз вже 7:02, багатьом час прокидатися, ми ваші традиційні будильники. Отож, Вінниця, тонізуйтеся. Максим Никитенко і Каріна Чайковська. Тему бісенят розпочато. Так, ну, рухаючись далі, друзі, я думаю, що всі вже очікують на прогноз погоди. Я можу сказати, що ми, ось програма «Світанок» у цьому сенсі, в прямому сенсі цього слова, є першопроходці. Тому що перша прохідка сьогодні до роботи була досить таки повільною і досить таки обережною, тому що ми ковзали, а не йшли, ожеледиться неймовірно. Я двічі ледве не спіймав п'яту точку, але баланс ще є. Так. Тому будьте обережні, тому що дійсно на вулиці, по-перше, дощ, по-друге, дуже холодно. А по-третє, ти відбираєш зараз зарплату Наталії Павленко. Ожеледиться. Так, Наталю, скільки відсотків я забрав з твоєї розповіді початкової? Напевно, 70. 70%. Тобто ти скажеш тільки температуру. Можеш теж прочитати, якщо хочеш? Дійсно, це з перших вражень, з перших вуст. Ти взагалі маєш зараз, знаєш, наждачку приліпити собі на туфлі, щоб нормально ходити. Дві палиці. І в мене є оператор надійний, ми будемо разом. Будеш за Сашою. Так. Так, Наталя Павленко, прогноз погоди, вона сьогодні дуже змінилась, тому, будь ласка, увага. Ми... Я? Ну, хто вони? Вона. Вона – це Саша. Все, ладно. Усім привіт. Бешкетую сьогодні погода наповну. Зараз температура повітря 0 градусів, вологість 77%, атмосферний тиск 747 мм ртутного стовпчика. За останні 130 років мінімальна температура цього дня мінус 16, а максимальна 17 із позначкою плюс. Я планувала, що піде сніг, його прогнозували ще минулого тижня, однак зранку ми приїхали і справді ліє дощ. Ось такі справи, максимальна температура в день сьогодні 3-4 градуси тепла і загалом день обіцяє бути хмарним. На цьому в мене все. З вами зустрінемось в наступному випуску, а вам бажаю гарного настрою. Щоб тебе не компроментувати, то скажемо, що це якби сніг, але дуже-дуже мокрий сніг. Так, дуже-дуже мокрий сніг на вулиці. Таке ми розчарували. І ожеледиться. Тому дякуємо тобі. Успіху тобі в наступному випуску. Які ще вигадки для формулювання опису картини того, що відбувається на дворі, вигадає Наталя, побачимо вже за півгодини. А ми будемо розпочинати нашу цікаву тему. Вчора
співали дифирамби з приводу доброти і якихось позитивних речей. Сьогодні будемо тотально протилежними і розкажемо про те, що невеличкі і невинні капості, вони також можуть бути сприятливими для того, аби ми гарно себе почували, і для настрою, в принципі. Зокрема, британці довели, що невинні капості на роботі допомагають боротися зі стресом. Розіграші та жарти над колегами допомагають боротися з тим самим стресом і підіймають корпоративний дух. Від капості буде добре не лише вам, а й всім навколо. Якщо, звичайно, з гумором в колективі все склалося добре. До такого висновку прийшли британські дослідники. Виявилося, що пустощі та підколи в офісі не тільки розвивають творчі здібності співробітників, але й поліпшують взаємодію в команді. При цьому працівники стають більш комунікабельними в той момент, коли придумують, як насолити колегам. Тобто, коли ми вигадуємо якісь невеличкі підлості, ми вмикаємо додаткові свої креативні здібності. Найпопулярніші капості, зокрема, в британських офісах, це відключення клавіатури від комп'ютера сусіда або переміщення в місто його робочого стола на якесь інше місце. Ну, в нас в офісі так з водою відбувається, ми її переміщаємо іноді без дозволу, але тільки з якоюсь гарною метою. В рамках кабінету. І що стосується не британських, а вже наших людей, то є кілька фотодоказів того, що капості невеличкі в офісі, вони можуть підняти настрій всім і зробити більше позитиву, ніж нашкодити. Давайте переглянемо кілька прикладів. Ось так можна прожартувати над колегою, якщо ви хочете його збадьорити з самого ранку. Ось так сідає на кріселко. І та-дам! Да, виходить сюрприз. А, це та ось позитивна гучна історія, так? Де з інфарктом забрали, да, людину? Ні, про неї буде трошечки згодом. У нас є ще кілька прикладів, давайте їх переглянемо. Так, це для тих колег, які не люблять за собою прибирати чашки. Можна їм легенько ось таким чином натякнути, що склад посуду виглядає не надто естетично в рамках робочого місця. Рухаємося далі. Тут для тих, хто побоїться пацюків, це велика кількість таких маленьких щуренят, іграшкових, хочеться вірити. Їх розмістили, і я думаю, що в якомусь кабінеті бухгалтерії крику наробили. Рухаємося далі. Так, це якраз стосовно інфарктів. Для тих, в кого слабкі нерви, краще таке не повторювати. Це просто це наступне фото після першого. Тобто це якби то було фото до події, а так, це вже фото після події. Можна послідовність після якось пранку прослідкувати. Що буде наступним, давайте переглянемо. Отож, можна зімітувати якесь пролиття на клавіатуру або не зімітувати. Тут вже вирішувати вам, наскільки гарні стосунки. Наскільки дорога вам ця з колегою, так. І стосунки з нею, так? І наскільки дорогий ноутбук. Ну, теж є така справа. Так. І ще одна історія. Здавалося б, нічого смішного, якби просто Максим Никитенко не сидів напроти мене в нашому кабінеті. І можна таку фотосесію влаштовувати, бачиш, один одного. Підставляєте якесь гарне тіло. От. Ти ж мені там Атланта якогось підставляєш, я сподіваюся. Ти і так Атланта. Куди ж уже більше? У мене ці трусям би Атлант, да, все логічно, все правильно сказала. Отож, серйозно, а що б ти мені там підставила? Чи Мерлін Монро образ? Ні, смурфика. Ти мені завжди його нагадуєш. Так. А якого? Там їх багато. Там є Ворчун. Ну, найсимпатичнішого. Які деталі він знає? Ворчун є, так. А тобі хто подобається? Давай я вже таку послугу зроблю. Вони всі сині. Ну, значить, не принципово. Вони всі підходять. Отож, робіть невеличкі капості, але знайте міру, підіймайте настрій собі і тим, хто знаходиться навколо. Я думаю, що від таких вчинків шкоди не буде точно.